Другий тур місцевих виборів відбудеться. 22 листопада виборці мають обрати міських голів Дніпра та Нікополя, як і планувалося. А карантин вихідного дня, що напередодні впровадив уряд, ніяк не перешкоджатиме волевиявленню. Люди не є обмежені в можливості реалізації свого конституційного права. Тобто вони мають чітко усвідомлювати, що навіть в запровадження карантину вихідного дня, забезпечення голосування буде відбуватися відповідно до положень виборчого кодексу. Але да, дійсно, з певними обмеженнями, які існують на сьогоднішній день. Проте епідемічні заходи безпеки на виборчій дільниці будуть подібні до тих, що були під час першого туру 25 жовтня. При вході на дільницю виборцям вимірюватимуть температуру. У самому приміщенні для голосування залишилася розмітка, яка вказує на дотримання дистанції. Будуть і дезінфікуючі засоби для рук. Самі ж учасники процесу обов'язково мають бути в масках, дотримуватися дистанції та завчасно ознайомитися з програмами кандидатів, щоб час перебування на виборчій дільниці скоротився. Візит на виборчу дільницю є безпечнішим, ніж візит в магазин чи проїзд в громадському транспорті. Ще раз закликаю одягнути маску так, щоб закрити рот і ніс, взяти свою особисту ручку, дотримуватись дистанції і дезінфікувати свої руки перед входом і на виході з виборчої дільниці. І буде все безпечно і відповідально. Проте у ЦВК побоюються, що через карантин вихідного дня явка у другому турі може бути ще нижчою, ніж була 25 жовтня. Тому організатори місцевих виборів закликають громадян не ігнорувати волевиявлення. Кажуть, важливою є участь усіх громадян у виборах, які слід довести до логічного завершення. Саме від цього дня, від цього рішення, яке ви приймете в неділю, буде залежати те, як розвивається ваша громада, яка буде інфраструктура, як будуть розподілятись податки. Взагалі на 5 років ми визначаємо майбутнє. Тому дійсно треба свідомо, відповідально і з дотриманням всіх правил прийти на виборчу дільницю і обрати того, хто буде керувати громадою у майбутньому.